Добрий вечір. 19-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекси Кіпкало. Далі йтиметься про таке. Пекуче червоне сонце кличе на пляж і одночасно плодить у воді небезпечні бактерії. Де у столиці можна купатись без ризику підчепити заразу? Кохання. Над ним війна безсила. Натомість найвище почуття здатне вилікувати душу, допомогти зцілити тіло і повернути до мирного життя. Зазвичай вони чекають нас вдома, та що буде, коли їх взяти на роботу? Пухнасті і не дуже, як почуваються чотирилапі в офісі? Стояв на краю перона на станції Контрактова площа і отримав дзеркалом потяга по голові. Від удару чоловік упав на платформу, а наступний потяг вдарив і протягнув його. Так стверджують очевидці. У метрополітені таку інформацію спростовують, кажуть, потерпілий просто впав і вдарився головою. Отже, прес-служба підземки підтверджує лише факт падіння чоловіка, через що він сильно травмував голову, але потяг його не збивав. Травмований чоловік зараз у лікарні швидкої допомоги. Помітив цього чоловіка машиніст, далеко застосував екстрене гальмування. Людина травмувалася із платформи, забрала швидка, і безпосередньо поліція з'ясовує випадок інциденту, чи це було погіршення самопочуття, чи якісь інші мотиви, ну, а медики надають поліцьку допомогу. Чергова хвиля псевдозамінувань прокотилася сьогодні столичним метрополітеном. Від ранку надходили анонімні дзвінки про мінування спочатку станції метро Хрещатик, а кількома годинами пізніше одразу ще чотирьох – Олімпійська, Печерська, Гідропарк, Золоті Ворота. У поліції ж повідомляють статистику. Лише за 5 місяців цього року порушили 200 кримінальних проваджень за фактами неправдивих повідомлень про замінування від анонімних осіб. У Києві через спекотну погоду сильно забруднене повітря, повідомляє столичне управління Держпродспоживслужби. Слабкий вітер не в змозі розвіяти шкідливі випари асфальту та викидні гази транспорту. Кількість небезпечних речовин перевищує норму у 6 разів в районі вулиці Скляренка, Оболонського проспекту, на Бесарабській та Деміївській площах. У столиці офіційно дозволили купатися на 3 пляжах. Міський лабораторний центр оприлюднив результати проб води, взятих із відкритих водойм минулого тижня. Нормам відповідає лише вода, відібрана на пляжах Венеція, Молодіжний та Троєщина. На інших купатися не рекомендують. Індекс кишкової палички перевищений на пляжах Дитячий, Центральний, Передмісна Слобідка, Золотий, Тельбін, Райдужний, Веселка, Чорторий, Галерний, а також на Вербному озері. Хімічні аналізи води на пляжах у Пущі Водиці також вказали на небезпечно високу кількість бактерій. Схоже, проблему утилізації побутових відходів у столиці невдовзі вдасться владнати. Мер Києва Віталій Кличко підписав меморандум з французькою компанією «Веолія» у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Нововведення розпочнуть із роздільного збору сміття, згодом перейдуть до спалювання тих відходів, які не можна переробити. Також на зустрічі обговорили проблему 5-го полігону і в планах міста побудувати новий сміттєпереробний завод. Але поки що всі сили покладуть на сортування сміття. Ми вже почали ставити такі контейнери для сухої фракції, так званої. В перспективі їх буде 3 тисячі, і поступово кожен місяць кількість буде зростати. Але, ну, так, поки що така межа. 3 тисячі – це для того, щоб не займатися профанацією, як це було раніше. Стоїть контейнер для роздільного збору, під'їжджає сміттєвоз, забирає і контейнер звичайний, і цей, і поїхали на полігон. Ця профанація нікому не потрібна. Не треба гнатися за кількістю, треба гнатися за якістю. Система утилізації сміття є великим викликом не тільки для столиці, для кожного міста в Україні. Ми зараз сміттєпереробний завод робимо біля заводу «Енергія», сміттєспального заводу. І це перший крок. І вже далі будемо презентувати всі наші плани, що стосуються утилізації. Робимо це відкрито і використовуємо найсучасніші технології, які працюють у всіх сучасних містах. В рамках цього меморандуму ми хотіли б договоритися о модульному принципі, строїти систему шаг за шагом, щоб не піднімати тарифи сразу раз на 5, на 10, ми розуміємо, що це нереально, а що строїти систему шаг за шагом, роздільний збір, обробка біологічних відходів.
Також столиця співпрацюватиме з міжнародною фінансовою корпорацією. Київ отримає консультації щодо розвитку транспортної інфраструктури. Зокрема, підписана угода очільником міста і представниками фінансової компанії – це готовність розробити техніко-економічне рішення для детального плану швидкісного коридору на Троєщину. Корпорація надасть Києву повний звіт інфраструктурних характеристик для цього проєкту. Нам потрібно допрацювання. Нам потрібна допомога, нам потрібен досвід для того, щоб кожен киянин отримав максимально швидкі зміни, максимально швидкий сервіс, що стосується транспорту. Від завтра обмежать рух на Борщагівському шляхопроводі. Це міст на стику проспектів Комарова та Леся Курбаса. Там розпочинають капітальний ремонт. Під час першого етапу робіт не ходитиме навіть швидкісний трамвай. У цей період курсуватиме безкоштовний трамвай номер 2 від проспекту Корольова до станції Ромена Ролана. Автобус номер 3Т від станції Кільцева дорога до старовокзальної через проспекти Курбаса і Комарова, а також автобус номер 4 від Михайлівської Борщагівки до індустріального мосту через Відрадний проспект. Орієнтовно до кінця цього року обмежать рух автотранспорту на смугах у напрямку центру. З початку наступного року розпочнуть роботи на іншій стороні мосту. Пропозиція руки та серця, довгоочікувані дипломи та звання лейтенанта. Так у столиці пройшов офіцерський випускний. 4 роки посиленої підготовки, аби зразково служити вітчизні. Проводжала у тернистий військовий шлях майбутніх командирів наша журналістка Ірина Лавренюк. Я дуже хочу, щоб ти була найщасливішою у світі. Я безмежно тебе кохаю і прошу стати моєю дружиною. Ставши на коліно та з каблучкою в руках, від своєї обраниці він чує довгоочікуване так. Розпочався офіцерський випускний з народження майбутньої сім'ї. Вони разом 2 роки. Артем говорить, що жодної секунди не вагався, але хвилювання було. Вона дійсно мене підтримувала на протязі курсантських років, яка надихала мене. Вона теж в Міністерстві внутрішніх справ навчалась, тому вона, як ніхто, розуміє, що таке носити курсантські погони. Взагалі не очікувала, взагалі. І коли його запросили до слова, я навіть не мала уявлення, що він буде говорити. А поки Альона до тями приходила, випускники урочистим маршем пройшлися площею, склали присягу та отримали свої дипломи. Новоспечені лейтенанти радості не приховують. Емоції перевершені, вони зашкалюють. Коли ти нещодавно, буквально 2 дні назад, ти був ще курсантом, а тут за день, за міг воно все так міняється. Воно перешкалюється, ну, їх просто не передати. Це треба бути в цій формі, відчувати ці погони. Майбутні командири 4 роки навчалися, аби зразково служити вітчизні. Артем говорить, що бути військовим хоче складно, але від погоні відмовлятися не збирається. Я бажаю далі служити. У мене батько військовий. Я вирішив йти по його стопам. От. Так що я не збираюся відхилятися від цієї справи. Я планую також працювати в цій самій сфері. На добрий шлях хлопців окропив священник, після чого вони урочисто попрощалися з прапором академії та за доброю традицією дали настанови першокурсникам. Головне, що хоче людина – прагнути своєї цілі. Якщо вона бачить себе офіцером, то треба йти і навчатися. Ну, це якщо вона хоче бути офіцером. Якщо вона не бачить себе подальшому офіцером і в армії, то йти навчатися не потрібно. Молоді офіцери вже за місяць поповнять лави військових частин та підрозділів Національної гвардії України. Це, до речі, перший випуск на Київському факультеті, який з 2017 року вже знаходиться у складі Національної академії Національної гвардії України. У нас станова одна – хлопці, служіть так, щоб вам не було соромно. Не було соромно за вас, і головне, щоб ваші підлеглі завжди казали, це справжній командир, він нас навчає, і нам є чому в нього вчитися. Поки хлопці не приступили до служби, можна ще видихнути та трохи відпочити. Ірина Лавренюк, Андрій Гегеля, телеканал Київ. 3 українських військових отримали поранення, ще 1 бойову травму внаслідок ворожих обстрілів минулої доби на Донбасі. Російські найманці майже 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях, випустивши 25 мін калібру 120 та 82 міліметри. Окрім того, бійців об'єднаних сил окупанти обстріляли із зенітної установки, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Станом на 12-ту годину у штабі зафіксували 5 ворожих провокацій, в тому числі із важкого озброєння.
Близько 150 представників ЛГБТ-спільноти в Україні постраждали внаслідок нападів та фізичного насилля за минулий рік. Лише в столиці зафіксували 30 таких нападів. Це дані звіту правозахисного ЛГБТ-центру «Наш світ» про злочини на ґрунті ненависті. Останній такий випадок відбувся кілька днів тому. У Києві на відвідувачів кінопоказу в рамках «Київ Прайд» напали невідомі у балаклавах. Людей повалили на землю, били ногами по голові та залили сльозогінним газом. Внаслідок нападу постраждали 4 людей, серед них були неповнолітні. Безпека і доступність публічного простору для ЛГБТ-спільноти в Україні стала темою міжнародної конференції «Право на місто». Існує загроза для ЛГБТ-людей в наших містах бути відкритими. Ми знаємо ситуацію, коли минулого року, наприклад, на хлопця напали з ножем просто на Хрещатику і йому завдали ножових поранень, просто тому, що якась група радикалів вирішила, що він гей. Наша задача – зробити так, щоб всі люди відчували себе безпечно. Така дискусія в Україні відбувається вперше, тому що ми даємо голос не активістам, а саме тим, хто робить ці інклюзивні заходи, хто докладає певних додаткових зусиль, щоб їхні заклади були зручні. Своєю чергою перший заступник голови КМДА Микола Поворозник закликав киян та гостей столиці під час Маршу рівності у неділю підтримати пріоритети європейського розвитку і довести, що у столиці немає місця дискримінації. Безпечний Марш рівності – можливість показати, що Київ справді європейська столиця, сказав Поворозник. 7 історій кохання та 50 світлин. За цими фотографіями стоять неймовірні історії любові, загартовані війною. Ніжна та чуттєва фотовиставка відкрилась у ветеран-хаб. Вона розповідає історії повернення військових до мирного життя. Продовжить Ольга Киселевич. 7 сімей та стільки ж різних історій знайомств і відносин об'єднує їх одне. Вони пронесли своє кохання через війну та зуміли його зберегти. Андрій та Євгенія разом вже 10 років пліч-опліч пройшли Революцію Гідності та Дебальцеве. Зізнаються, в умовах війни було не солодко, траплялося різне, але тепер точно знають, що їхнє почуття міцніше сталі. Я переоцінив для себе, взагалі поняття родина. Родина, діти, дружина, близькі люди. Цінності трошки змінилися після війни. Стосунки зміцнішали, а цінності, скажімо, вони стали ближче до родини і ближче до тепла родинного, не знаю, краще як сказати навіть. Вони просто іншими стали, ось і все. Випробування війною пройшли і Павло та Ніна. Щоправда, сьогодні чоловік прийшов без коханої. Розповідає, що до війни їх стосунки були тернисті. Все змінилося після того, як Павло потрапив на передову. З посмішкою згадує, що приховував своє місце перебування від рідних і близьких. І яким було його здивування, коли побачив Ніну. Далі освідчення і важке поранення. Там, саме в лікарні, між операціями, ми планували своє весілля. Коли я приїду в Київ і одружимось. Між одруженням у нас виходило так, що за день до одруження, до розпису, у мене була складна операція важка, і я на наступний день мав розписуватися. І я написав заяву під власну відповідальність випроситись з лікарні. У мене рука розпухша якраз ця була, куди кільце треба було надягнути. Всі світлини чорно-білі, адже передають набагато більше емоцій, ніж кольорові, та лишають місце для роздумів. Ми відразу якось зійшлися у своїй візії, що це має бути тільки чорно-білі роботи, щоб максимальний акцент був на форми, на шкіру, на дотики. Проект покликаний допомогти іншим сім'ям, які пройшли випробування війною, щоб той, хто чекав вдома, зрозумів почуття людини, яка щойно повернулася з фронту, та разом через це пройти. Сам проєкт має на меті привернути увагу і родин ветеранів, і фахівців, які з цим працюють, до того, що родина є незалежною цільовою аудиторією. У них є власний унікальний досвід переживання війни, і з ним теж треба працювати. Виставку можна побачити у ветеран-хабі до кінця літа, а якщо немає часу на відвідини, то на сайті проєкту. Ольга Киселевич, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». «Візьми собаку на роботу» – така акція в Україні проходить вже 7-й рік поспіль. Зародилася традиція 17 років тому у Сполучених Штатах Америки, щоб змінювати статус собаки з суто домашнього улюбленця на компаньйона, який може супроводжувати свого господаря як на прогулянках, так і на робочому місці. Та
На роботу приводять не лише песиків, а й інших домашніх улюбленців. Наша Вікторія Кісельова знайомилася з пухнастиками і не тільки у співробітників контактного центру 1551, які працюють у режимі 24/7. Він так на мене дивиться, що мені стає страшно. Знайомтесь, це сфінкси. Доббі і Мері – домашні улюбленці директорки контактного центру. Зізнається, ім'я першому дали не просто так. При зустрічі з ним була одна асоціація – ельф Доббі із фільму про Гаррі Поттера. Погодьтеся, дуже схожі. Доббі з'явився в нашій родині дуже випадково. Ми його купили на звичайному базарі. Він був такий страшненький, тому він Доббі. Господарка каже, хоч більшість і думає, що ця порода котів агресивна, за своїх такого сказати не може. Проте сьогоднішня зміна обстановки і незнайомі люди їх трішки пантеличать. Вони дуже добрі, дуже лагідні, вони сплять тільки своїми хазяївами, але як всі кішки, вони гуляють кожен сам по собі. А ось цей товариш в прямому сенсі слова сьогодні за робочим місцем господаря – хом'як Коша. Для нього це відпочинок від домашньої напруги. Кошка у мене охотниця, тому вона сприймає його як їду. У нього є ще функція защита, він пищить. Це все, він так відпугиває охотників. Хоча, як виявилося, спокою не буде і тут. А ось цей здорувань – Мартін. Сьогодні він головний і єдиний пес. Господарка Анна каже, що собака дуже дружелюбний. Братан, це тобі їда, це мій друг. Незважаючи на свої розміри, за смаколики, як маленька дитина, ладен на все. Він повноцінний член сім'ї, наш друг. Ми його всі дуже любимо, він нас живе в шоколаді, можна так сказати, дозволяємо багато чого. А на роботу я з ним вже приходжу третій раз, він вже як тут свій. Окрім тимчасових гостей, в офісі 1551 є чимало тваринок, які живуть тут постійно. Серед них і кролик Кексик. Він на свою морквину та капусту заробляє постійною працею. Має популярну сторінку у Фейсбуці. Там розповідає киянам про ярмарки та популярні свята, як до них готуватися і просто веселитися. Він наш домашній улюбленець, можна так сказати. Він наш колега. Він там розповідає про всякі сільгоспівські ярмарки, про всякі новини також. Фотографуємо його, відео знімаємо. У Кексика є ще подружка Ксюша, але у неї сьогодні весілля. Ще один пухнастик, який також приписаний тут – шиншила Валерій. Співробітники кажуть, що він їхній психолог протягом робочого дня. Проте більше часу в день відпочиває. Він дуже м'якенький, дуже хороший, він дуже ніжний і дуже пруткий. Він у нас не один раз тікав тілом, але ми періодично там на вихідні дні, коли ми працюємо, то ми їх випускаємо і вони можуть погуляти. А ще в офісі є три акваріуми з рибками і навіть черепахи. Імен їм поки що не дали, але припускають, що це хлопчик і дівчинка. Та в одному ми сьогодні переконалися точно. Коли кажуть, ти повільний як черепаха, це точно не про цих двох. Вікторія Кісельова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Ну, принаймні, тепер зрозуміло, як у контактному центрі 1551 витримують такий графік роботи. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 21-й. Далі «Київ Лайв». В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні в донецькому «Шахтарі» день знайомств. Там представили нового керманича клубу португальця Луїша Каштру. Схоже, що після його приходу гра гірників зміниться не сильно. Каштру товаришує з колишнім наставником клубу Пауло Фонсекою. Регулярно слідкував за «Шахтарем» і добре знає команду. Про якісь кадрові перестановки можна буде говорити, коли португалець на першому зборі в Німеччині особисто познайомиться з кожним гравцем. А допомагатиме йому той, кого і представляти не треба – Даріо Серна. Після річної перерви хорват повернувся в «Шахтар». Але вже не як футболіст. Під час прес-конференції він офіційно оголосив про завершення кар'єри гравця, і тепер у «Шахтарі» розпочне писати нову сторінку своєї біографії. Окрім допомоги новому керманичу, в обов'язках Даріо
будуть, зокрема, функції амбасадора команди на всіх рівнях. Когда директор набрали, я сказал директору, я буду больше счастливее шахтеру работать, чем калеру играть. Поэтому это мой дом. Я чувствую здесь себя как дома. Я видел многих людей, которые не видел год. Все счастливее, я счастливее. Ну, а сьогодні у Мінську стартували другі європейські ігри. Ще не офіційно. Церемонія відкриття розпочнеться о 22:00 за київським часом. Однак українські спортсмени вже вийшли на майданчики. Сьогодні розпочалися змагання у стрільбі з лука, боксу та баскетболу 3x3. Медалі ще не розігрують, однак вже перші кроки до перемог можна констатувати, зокрема у баскетболі 3x3. Наші хлопці та дівчата виграли свої перші матчі проти Франції та Латвії. А ось молодіжна збірна України з баскетболу вдало стартувала на міжнародному турнірі у Києві. Підопічні Валерія Плеханова готуються до чемпіонату Європи U20 у дивізіоні А. І зараз прийшов час ігрової практики. Збірну Словаччини українці перемогли напрочуд переконливо. На початку гри Андрій Войнолович двома данками завів свою команду і трибуни. Відтак господарі провели увесь матч на емоційному піднесенні. У підсумку 83-54 перемога українців. Ну а наразі це все. До зустрічі.